Це чудово, що ми знову повернулися до України. Ми плануємо відіграти сьогодні дійсно гучне шоу. Чудово грати новий матеріал для української публіки. Ми хотіли створити поп-альбом, однак зовсім інший. Хотілося перевірити, чи вдасться це зробити. Just to exercise that side of us, because we wanted to see if we could do it. Ми трохи ризикнули і кинули собі виклик. Це було досить складно зробити. Ми завжди створювали музику, у яку віримо ми та наша публіка. Це чудово – усвідомлювати підтримку своєї аудиторії. Він набагато важчий у музичному плані. Масивніший саунд, темніші емоції і, якщо так можна висловитися, більш зранений. Перший альбом спокійніший, однак в обох є і підйоми, і спади, і звивини та повороти. Це ще одна можливість показати, хто ми є. Цього разу ми слухали багато гітарної музики. Таке з нами трапилося уперше і суттєво вплинуло на створення останнього альбому. Hello, I'm Theo. Hello, I'm Adam. And we're Hertz, and you're watching Star TV Live Music Channel.